14 березня в 13 областях України частково відновили навчальний процес. Зокрема, онлайн-навчання розпочалося в Національному університеті Одеська юридична академія. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет зазначив, що бойові дії в окремих регіонах продовжуються. І головне завдання – зберегти життя кожного громадянина нашої держави. Але освітній процес має бути запущений, принаймні хоча б у тих регіонах, де на сьогодні це можливо і безпекова ситуація дозволяє. Враховуючи, що більшість українських вишів сьогодні не можуть працювати, Національний університет Одеська юридична академія запрошує студентів інших закладів вищої освіти проходити онлайн-навчання абсолютно безкоштовно. За результатами навчання на умовах академічної мобільності будуть надані відповідні довідки. В Одеській юридичній академії впевнені, що сьогодні ми одна велика освітня родина, тому маємо допомагати та забезпечувати реалізацію права на освіту для кожного студента. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, відповідно до наказу Одеської військової адміністрації, Департаменту освіти і науки України, з сьогоднішнього дня в університеті стартував освітній процес. Він організований за допомогою засобів дистанційного зв'язку, він відбувається в онлайн-режимі. Ми моніторимо явку. Попередньо ми провели онлайн-опитування здобувачів, наскільки вони готові приєднатися до навчального процесу. І враховуючи великий відсоток здобувачів, які виявили бажання і підтвердили можливість приєднатися до пар, було прийнято рішення на виконання зазначених наказів дійсно розпочати навчання. Явка доволі висока, по різним факультетам складає понад 70%, що не може не тішити. Викладачі всі готові проводити також навчальні заняття, тому сподіваємося, що все буде проведено на високому рівні. Слід підкреслити, що за ініціативи президента університету Ківала Сергія Васильовича у нас приділялося дуже багато уваги питанням забезпечення якісного онлайн-середовища, електронних бібліотек, формування електронних навчальних курсів, було придбано необхідне обладнання, запущена робота з системою Moodle. У нинішній складній ситуації університет продовжує працювати та діяти згідно мобілізаційного плану. Більше 100 студентів сьогодні залишилися проживати в гуртожитках Одеси, де цілодобово дбають про їх безпеку. Для співробітників університету проводяться тренінги з основ громадянської оборони та надання першої медичної допомоги. Завдяки соціальному проєкту з надання психологічної підтримки та сформованої телефонної бази фахівців, серед яких є викладачі кафедри психології та партнери університету, безоплатну психологічну допомогу щодня отримують сотні громадян. Крім того, Одеська юридична академія продовжує виконувати свою соціальну та гуманітарну місію. Так, на потреби територіальної оборони міста Одеси було передано 140 матраців. Варто зазначити, що оперативні штаби та пункти збору допомоги Збройним силам України, теробороні та українцям, які були вимушені покинути рідні домівки у містах, де ведуться активні бойові дії, працюють сьогодні не лише у місті Одеса, а й по всій Україні, де знаходяться структурні підрозділи. Розділи університету. Зокрема, такі пункти діють у Чернівецькому юридичному інституті та фаховому коледжі Національного університету Одеська юридична академія, Івано-Франківському юридичному інституті, Миколаївському інституті права та інших.